Як гарно. А, як файно. Космінятки, які ви молодці. Йой. Яке файне. Хі-хі. Молодці, косміняточка, молодці. Я нічого не розумію, але дуже файно. Я до тебе промінчик, до мене прилетів промінчик. Дивіться, як файно. Йо, як файно. Косміняточка, я вас дуже люблю. Я вам дякую за все. Ми наведемо порядком на цій землі. Людство має жити. Правильно? Правильно. Чао.